Вони забрали в них батьківщину, а потім і свободу. В Росії суд продовжив термін утримання під вартою Олександру Кольченку до квітня наступного року. Його звинувачують у тероризмі. Олександра тримають під вартою з весни. За цей час на підтримку хлопця збирались безліч акцій в Європі, Україні та окупованому Криму. За ґратами Кольченко нещодавно зустрів свій 25-й день народження. Проте російська влада навіть не дала можливості матері побачити сина в цей день. Писали заявление по поводу встречи, но нам не позволили. Сказали, может быть, в дальнейшем разрешат телефонный звонок. Олександр Кольченко – громадянин України. Все життя прожив у Криму. Російська влада намагається добитись, аби кримчанину дали російський паспорт. Проте Кольченко непохитний. Твердо стоїть на своєму. Громадянство змінювати не збирається. З непохитною позицією тримається і режисер Олег Сінцов, якого також звинувачують у тероризмі.